Пам'ятаємо захисників Донецького аеропорту. У Дніпрі біля музею АТО запалили 242 свічки на честь так званих кіборгів. 5 років тому бетон нового терміналу, що його підірвали російські найманці, не витримав і поховав під собою українських військових. Вцілілі вийшли з терміналу 22 січня. Багато поранених потрапили у полон. Усього за 242 дні оборони аеропорту загинула сотня бійців. Їхню пам'ять вшанували побратими, рідні, волонтери і небайдужі дніпряни. На заході також був присутній військовий оркестр Нацгвардії України. Там загинули мої побратими. Не те, що не забувати їх. Тут треба навіть частіше нагадувати, якою ціною зараз вільна Україна. І якою ціною це вилилося материнські сльози. Туди, це ж не секрет, йшли тільки по собственному желанню, ніхто туди не гнав, тому там і вийшла така солянка, коли ребята совершенно різних підрозділень. Місто, яке стало символом, в якийсь момент воно, мабуть, вже потеряло свій стратегічний і тактичний момент, але це все одно ставало символом нашої української свободи, символом героїзму. Це вже другий рік відбувається на нашій вуличній експозиції, подібний захід. Найголовніше, я хочу сказати, що це присутні, які прийшли, і ми сподіваємося, що через цю свічку вони передадуть тепло своїй душі, загиблим, якщо можемо так казати, і тим хлопцям, хто нині живе.